І ви маєте тисячі бойових літаків, але нам поки що не дали жодного. Українська армія протистоїть вже місяць у нерівних умовах, і я вже місяць повторюю одне те саме. Щоб рятувати людей і наші міста, Україні потрібна військова допомога без обмежень. Як без обмежень Росія застосовує проти нас увесь свій арсенал, руйнує все живе, будь-які об'єкти, від житлових будинків до церков, від складів з їжею до університетів, від мостів до лікарень. І Україна зверталась до вас, політики, щоб ми не втрачали стільки людей. І ви маєте тисячі бойових літаків, але нам поки що не дали жодного.